А поки що одесити сидять без світла на цілий світловий день, 20 вересня припинилося електропостачання до будинків у центрі міста та частини фонтану. Це пов'язано як з плановими вимкненнями, так і з аварією на лінії електропередач порт 123 Відзначу, що без світла опинилася і мерія на Думській площаді. 1 через це навіть довелося перенести апаратну нараду з понеділка на вівторок.